Добрий день. Ні, це не пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну. Це постамент зовсім другої історичної події, яка трапилася в місті Мукачеві. Додатково буде старий фотознімок того міста, що тут було раніше розташовано. До речі, це є місто Мукачево. Чарівне місто, де живуть чарівні люди. Гарно, дякую за повагу і порозуміння. Зустрінь мене біля танку. Так, так, цей зелений танк. Так можуть сказати більшість мукачівців про цього залізного велетня. Тепер він виконує функцію лише орієнтиру для містян, адже його історія і досі вкрита низкою запитань. Про цей танк, його історію? Ні, не знаю. Можливо, його історію, якісь факти? Невідомо вам нічого про нього? Номер знаю. 709. І все. Про танк? Я його не знав. Поправ його давно, чи воєнні часи. Ви знаєте щось про цей танк? Ні. Коріння історії мукачівського залізного героя залишається загадкою навіть для екскурсоводів міста. В інтернеті на запит про танк у Мукачеві відповіді не знайти. Підполковник у відставці Володимир Гомонюк – дослідник фактів про різноманітні моделі бойових машин. Відомості про пам'ятник, який став на постамент у 69-му, виявилися саме в нього. Один із перших вірвався на територію міста Мукачева із району Чинадієво, перефорсувавши річку Латорицю. Далі він, тут попалися йому дві мінометні батареї ворога, яких він розбив. І далі він почав просуватися в сторону Ужгорода. При форсуванні Латориці він був підбитий і залишений командиром. Він пересів на інший танк і участвував в боях за місто Мукачево і за місто Ужгород. Подібних танків випустили в кількості більше 35 тисяч. Саме тому бойову машину вважають найвідомішою. Т-34 відзначився для міста тим, що старший лейтенант Володимир Обродкін визволив Мукачево, форсуючи саме на ньому. Про старшого лейтенанта, командира роти Обрадкіна Володимира Федоровича, розповідає нагородний лист, в якому він був представлений до ордена Леніна. Там так і написано: в боях за місто Мукачево, Чехословаччина. Тому на той час він асоціювалося з приналежністю до Чехословацької республіки. Забутий визволитель такої ж моделі згадується у багатьох художніх творах та навіть віртуальних іграх. Також танк фігурував у безлічі кінокартинах про війну. Справжній Т-34 можна побачити в радянських фільмах «Жайворонок», кіноепопеї «Звільнення» та кінокомедії «Курортний роман». До речі, «Жайворонок» знімався на території Мукачева, недалеко від колишнього будинку офіцерів. Такі аналогічні танки стоять на пам'ятниках в таких містах, як Харків, Львів і багатьох інших. Понад 44 чи 46 танків зараз на території України стоять на постаментів. Чи належить цей танк 5-й гвардійській танковій бригаді, чи він вже був взятий із запасників 128-ї механізованої дивізії, трудно зараз сказати, тому що самих документів не збереглося. Пам'ятник-визволитель встановили на 25-річчя визволення Мукачева на прохання трудового колективу заводу «Мукачівприлад». Востаннє танк цієї моделі використали 26 жовтня 2006 року, коли невдоволені жителі Будапешту виступали проти свого уряду. Наймасовіший танк і дотепер стоїть у Мукачеві. Його детальну історію знає тільки той, хто її вже ніколи не розповість. Та де перебуває той самий залізний воїн, і досі залишається таємницею. Про Мукачево. Там демонтували пам'ятник радянському танку, який стояв в місті понад півстоліття. Однак, як повідомив міськраді, ніякого відношення до Другої світової війни він не мав.
Цей танк передадуть на відповідальне зберігання, на відповідне, я думаю. А на його місці буде сквер і зелена зона для відпочинку мукачівців. Нагадаю, кілька днів тому в місті демонтували погруддя Пушкіно і меморіальну дошку біля однієї зі шкіл. Ось як працює справжня дерусифікація.